Ристороння контактна група може зібратися вже в середу, щоб обговорити загострення ситуації на Донбасі. Про це сказав представник України у підгрупі з політичних питань Роман Безсмертний в ефірі Тіві за минулу добу від обстрілів бойовиків. Загинули четверо захисників України. Сталося це в Донецькій області у Павлополі та Богданівці. За словами безсмертного смерті українських військових можуть привести до ескалації та зупинити розмінування територій, а також будівництво мосту у станиці Луганській. Та повлияє на це вплине на розвиток ситуації в мінську насамперед в сегменті безпеки. Зрозуміло, що в таких умовах діяти та робити якісь кроки, які здатні зняти напругу, буде дуже важко, а може й неможливо. Ці смерті можуть призвести до загострення на лінії зіткнення.